От питання в мене буде стосуватися цього. Як гадаєте ви, ця перевірка в Москві, вона планова, не планова? Як нам це треба оцінити? Чи, можливо, Путін розуміє, що Збройні сили України захистять себе максимально і побоїться, щоб там бува якихось зальотів не було на території Росії? Бо не тільки в Москві, але й в інших містах також анонсували нібито, що така сирена оповіщення, яка має людей готувати, власне, до чогось небезпечного, все ж таки лунатиме теж. От як ви це оцінюєте, це повідомлення? Ну, будь-як назви ці перевірки, але це елемент все ж впливу морально-психологічно на громадян Російської Федерації, які проживають в столиці, це великий конгломерат міський, і це важливо, тобто, щоб хоча поступово, але більше кількість громадян Російської Федерації розуміли, що це далеко не просто спецоперація, це фактична війна. І по тим трунам, які йдуть з території нашої країни, росіян по всій Російській Федерації, поступово змінюються відношення. Зараз я хотів би нагадати, закінчуються короткі угоди, контракти громадян Російської Федерації з їх збройними силами. І досить велика кількість хоче повертатися з цієї війни, ну, чи спецоперації з їх боку додому, але їх не пускають, їх примушують продовжувати воювати. І поступово незадоволення ситуації, яка є, воно збільшується. Безумовно, в нашій інформаційній роботі ми це використовуємо, але більш чутливо все це відбувається, коли досягаються поки ще маленькі, але все ж перемоги в ході боїв, які відбуваються у нас на сході і на півдні. І, як кажуть, далі буде.